На Мелітопольському напрямку українські військові продовжили наступати в районі Вербового та поблизу Роботного, де ми змогли досягти нових обмежених успіхів. За словами речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова, ворог намагається відновити втрачене положення в районі Роботного, але успіху не мав. Також ворог вів безуспішні штурмові дії в районі північно-західніше населеного пункту Нестерянки та поблизу П'яти Хаток. Окрім цього, за даними Інституту вивчення війни, окупанти контратакували в напрямку Вербового і нібито змогли захопити одну з ліній траншей на захід від міста. Однак у Генштабі ЗСУ, я підкреслю, не підтверджували цієї інформації. Своєю чергою, декілька російських військових зазначили, що ситуація вздовж лінії роботи Невербове залишається відносно незмінною і стверджували, що бойові дії здебільшого мають саме позиційний характер. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, після ротації частини підрозділів 42-ї мотострілецької дивізії противника замінили 58-ю загальновійськовою армією. Як зазначив Машовець, командування останньої, очевидно, вирішило проявити себе, а тому організувало серію атак південніше Роботиного. Але дуже сильно виділитись у них не вийшло. Нічим більш-менш внятним ці атаки не скінчились. Я нагадаю, що тактичним сенсом боїв між Новопрокопівкою та Вербовим є контроль над висотою. Саме вона завдяки своєму панівному положенню дозволяє контролювати і прострілювати місцевість як в районі Вербового, так і поблизу Новопрокопівки. На даний момент противник перетворив висоту у досить потужний вузол оборони, а саме батальйонного рівня, і продовжує її утримувати. Тут обороняються підрозділи 71-го та 201-го мотострілецького полку противника, підсилені добровольчим батальйоном «Барс-3». Ця висота знаходиться за першою позицією головного рубежу оборони противника, що дозволяє йому спостерігати за найближчим тактичним тилом передових підрозділів ЗСУ, які діють як в районі Новопрокопівки, так і поблизу Вербового. В той самий час інші підрозділи, які російські окупанти підтягнули на цю ділянку фронту, намагалися відновити втрачене положення в районі Вербового, однак безуспішно і наші військові встояли на зайнятих рубежах. І от тим часом росіяни заявили про початок будівництва залізниці з Ростова через Маріуполь і Бердянськ до Криму. Про це повідомляють Росзмі з посиланням на так званого гауляйтера Запоріжжя Євгена Балицько. За його словами, будувати залізничну гілку вони почали буцімто через те, що воїни ЗСУ обстрілюють колії, які знаходяться ближче до лінії фронту. За його словами, нова розв'язка нібито не підпадатиме під обстріли ЗСУ. Я додам, що окупанти окремо акцентують увагу на тому, що ця воєнно-польова залізниця може стати лечною альтернативою Кримському мосту в плані логістики для окупантів. І щоб, власне, цей стик відбувся, потрібна прокладка залізничного моста через річку Кальміус. Як проаналізували у Defense Express, залежно від місця, ширина річища може коливатися від 1,5 до 80 метрів, а ширина заплава від 150 до 2 кілометрів. Якщо опиратись саме на ці параметри, то для російських військ задача побудувати міст виглядає нездійсненною. Однак, якщо росіянам вдасться побудувати залізницю між Ростовом і Маріуполем, то вони отримують спрощений логістичний маршрут в напрямку Приазов'я. Поточні кампанії це ще не матиме значного впливу, але коли ЗСУ підійдуть в майбутньому до етапу боїв за визволення Маріуполя, то ця логістична магістраль може отримати вирішальне значення для ворога. Що стосується якраз втрат російських загарбників, то тут воїни ЗСУ знищили окупантів прямо у їхніх окопах. Такі кадри зараз ширяться мережею. В них можна побачити майстерність операторів дронів камікадзе підрозділу Wild Division 82-ї окремої десантно-штурмової бригади, які одним БПЛА знищили щонайменше двох російських загарбників. Також на цій ділянці фронту під час нічного полювання наші захисники знищили групу російських загарбників. Такі кадри виклали бійці з 53-ї бригади. На них можна побачити, як військові ЗСУ за допомогою БПЛА з приладом нічного бачення підлітають до російських позицій і влучно скидають на окупантів гранати. Як результат, декілька загарбників стали 200-ми, а ще якась кількість стала 300-ми і отримала значні поранення. Загалом же за минулу добу на півдні України воїни ЗСУ знищили 24 окупанта. Про це повідомили сили оборони цього напрямку. Окрім особового складу, також було ліквідовано один БМП-3, два автомобілі, а також один спостережний та польовий пункт боєпостачання. А загалом за минулий тиждень на всіх напрямках ЗСУ ліквідували понад 5
тисяч військових РФ. Про це повідомив Military Media Center. Окрім особового складу, наші захисники також знищили 77 танків, умовно це 3 батальйони, 54 бойові броньовані машини, а це один мотострілецький батальйон, 162 артилерійських установки, умовно 9 дивізіонів, а також 10 гармат та один літак окупантів. А я підкреслю, що це втрати лише за один тиждень. А на Бердянському напрямку російські війська, за даними західних аналітиків, провели декілька наземних атак, але не досягли якихось підтверджених успіхів. За словами кремлівських військорів, ворог нібито просунувся в напрямку Старомайорського. Однак цю інформацію спростували в Інституті вивчення війни, заявивши, що не знайшли жодного візуального підтвердження цього. Те, що ворог безуспішно атакував в районі Старомайорського, підтверджують у Генштабі ЗСУ. Окрім цього, артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 10 населених пунктів на цьому напрямку. На Мар'їнському відрізку фронту ворог понад 18 разів атакував в районі одноіменного населеного пункту та поблизу Красногорівки. А під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилося близько 10 населених пунктів. А за тиждень сили оборони відбили понад 130 атак ворога в районі Мар'їнки та Новомихайлівки. На Авдіївському напрямку ворог продовжує докладати максимальних зусиль для оточення Авдіївки. Відтак, за минулу добу окупанти понад 10 разів атакували в районі Степового, Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського. Однак безрезультатно і окупанти були змушені відступити з втратами. А загалом, за минулий тиждень, за словами речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова, російські війська здійснили близько 90 невдалих спроб витіснити ЗСУ з позицій в районі Кераміка, Степового, Авдіївки, Тоненького та Сєвєрного. Наразі ж окупанти продовжують тиснути в районі Степового. За даними проєкту Deep State, напередодні ворог нібито значними силами все ж таки перейшов залізницю. Частина особового складу, яка пережила обстріли, зараз намагається закріпитися в лісосмузі західніше залізничного полотна. Найближчим часом ситуація в даному районі проясниться, але враховуючи тиск, перехід залізниці був лише, на жаль, питанням часу. Те, що ворог перейшов за колії, підтверджує військовий оглядач Костянтин Машовець. Він зазначив, що бої там досі тривають, але очевидно, що окупантам вдалося зайняти посадку за коліями біля північної частини комбінату. Окрім цього, окупанти атакували передові позиції ЗСУ у напрямку східніше Степового, однак успіху там не мали. В районі Водяного Опитного ситуація набагато тяжча, ніж біля Степового. Ворог не зупиняється, проводячи щоденні штурми, які періодично все ж таки дають результат. Зараз мета противника – підійти максимально близько до Сєвєрного та Тоненького, щоб розпочати штурмові дії за самі села вже з підтримкою резервів. В той самий час, за даними журналіста Юрія Бутусова, найближчим часом російські війська почнуть новий масштабний штурм Авдіївки. Втім, воїни ЗСУ вже чекають на ворога. Тактична обстановка для нас залишається вигідною, оскільки ворог наступає на багато більш важких умовах, ніж ми обороняємось, та несе у рази більші втрати. Як зазначив Бутусов, наші резерви також надійшли, але не всі підрозділи злагоджені та мають організацію та керованість. Деяким знову сформованим частинам важко закріпитись на деяких невеликих ділянках, де треба копати на пустому місці під вогнем, де не побудована заздалегідь хоча б мінімальна лінія оборони, де нема навіть елементарних окопів та траншей. Та попри усі складнощі, українські військові продовжують відбивати штурми окупантів. Зокрема, воїни 79-ї десантно-штурмової бригади показали відбиття нічної атаки ворога. Про це повідомила прес-служба військових. На відео видно, як штурм українських позицій під прикриттям туману закінчився для супротивника розгромом. Ворог втратив 4 одиниці бронетехніки та відступив. Окремо варто відмітити роботу миколаївських десантників, які вчасно виявили наближення російської техніки і завдали по окупантам вогневого удару. Зокрема, можна побачити, що по колоні російської техніки працювали наші артилеристи, мінометники та оператори протитанкових ракетних комплексів. І вже на ранок наші військові також зафіксували результат успішної роботи. Можна побачити, як було знищено 2 танки, а також ще одну БМП, яка, як можна побачити, підірвалася саме на мінах. А вже після цього її добили наші артилеристи та мінометники.